І, пане Валерію, в ваших руках фактично регуляторна частина. Ну от, як би то не було, свою роль грає Міненерго, свою роль грає Верховна Рада, але саме регулятор вирішує дуже багато речей, без яких ми реально не зможемо приєднатися до європейської енергосистеми. Розкажіть про свій погляд, що відбувається. Дивіться, нам, безумовно, ми як країна вибрали шлях проєвропейський, рухаємося в Європу і рухаємося до синхронізації. Синхронізація у нас буде технічна, про це розкаже керівник НЕК «Укренерго», але однією з умовою взагалі синхронізації, взагалі об'єднання – це введення проєвропейської моделі ринку. 1 липня 2019 року ми як країна ми ввели нову модель ринку, вона досить складна, вона складається з 4 сегментів ринку. Ринок двосторонніх договорів, ринок на добу наперед, внутрішній добовий ринок, балансуючий ринок. І, в принципі, наші європейські колеги відзначають, що ми маємо успішну історію впровадження цієї нової моделі ринку. Без неї синхронізація взагалі чи об'єднання з європейською системою була б неможлива. Так, дійсно, це модель складна, нова для нас, але ми робимо все необхідне для того, щоб її вдосконалювати і для того, щоб приєднатися врешті-решт до Європи. Скажу, що ми побачили, вже всі зараз розуміємо, що наша система, наш взагалі ринку, вона досить концентрована, у нас велика концентрація, ми бачимо, що у нас велика концентрація на ринку. І для того, щоб створити справжній успішний ринок, ми маємо забезпечити конкуренцію на ринку, і, мабуть, це якраз стане повністю можливим після об'єднання ринків з європейськими. Тому що ми тут маємо говорити або про розділення наших великих гравців на ринку, або про об'єднання з європейськими ринками. Вважаю, що об'єднання буде набагато швидше, і відбудеться набагато швидше, сподіваємося на це, і таким чином вільємося в європейську сім'ю. В будь-якому випадку об'єднання ринку буде відбуватися після синхронізації, фізичної синхронізації систем, і, мабуть, зараз це найголовніший виклик, найважливіший виклик для нас усіх, про що розповість керівник системного оператора НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький.